Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець на українському історичному ютуб-каналі Ігор Кравцов. Працюємо по фронтовому, працюємо цілодобово, приймаємо, аналізуємо інформацію, викладаємо відео, ну і не забуваємо, звичайно, яри, ліси, поля і Україно-молдовський кордон. Але зараз інформація, ну я не знаю, цю інформацію я думав десь годину викладати чи ні. Але викладаю, тому що розумію, що час важкий. І скоріше за все війна вже буде стукати або стукає до нас у двері. Тут, в Чернівецькій області, на північній Басарабії. Але цього не хоче помічати ні обласна, ні місцева влада, на превеликий жаль. Цю інформацію я прошу усіх вважати як інсайдерську. Отримав я її від жителів колишнього Сикирянського району Сикирянщини. І вона стосується, ну, звичайно, нашої сикирянської поліції. Я відзняв про неї вже, я не знаю, більше 40 відео про нашу сикирянську поліцію. Але таке я почув перше. Жителі нашого колишнього Сикирянського району Сикирянщини повідомляють те, що в сикирянську поліцію була трудовлаштована начебто поліціянткою жінка, яка приїхала сюди з Харківщини, начебто. Себто внутрішньо переміщена особа, ВПО. Вона приїхала сюди з Харківщини, поселилася тут, начебто, поблизу міста Сикиряни, в одному з сіл Сикирянщини. А потім хтось, начебто, за дуже великі гроші, підкреслюю, за дуже великі гроші, влаштував цю жінку, начебто, з Харківщини, внутрішньо переміщену особу, в відділення поліції міста Сикиряни, на посаду поліцейської. От таке говорять люди. От я не повірив, але мені вже довели декілька джерел інформації цю новину. Уявляєте, внутрішньо переміщену особу з Харківщини влаштували в відділення поліції міста Сикиряни. Ви скажете, це нормально? Добре, це нормально. Але що сталося потім? Внутрішня переміщена особа, жінка, яку начебто евакували з Харківщини і начебто її влаштували в відділення поліції міста Сикиряни за великі гроші, які з неї начебто здерли, почала зловживати, в тому числі на службі, спиртним, а під парами спиртного почала кричати про руський мір. І ще почала кричати, що «я нічого вам не должна». За свою роботу ви, укропи, содрали с меня слишком много денег. Підкреслюю, поліціянка кричить, що за її роботу, на яку її влаштували укропи, з неї зідрали дуже багато грошей. Перевожу на українську мову. І після декілька таких випадків, коли ця поліціянка відділення міста Сикиряни начебто під шафе під, як кажуть, парами алкоголя в нетверезому стані кричали про руський мір і про укропів, її тихенько звільнили чи попросили звільнитися з відділення поліції міста Сикиряни. Ну от бачите, ну не міг же я це нафантазувати. Знову розповідають люди. У нас на Сикирянщині дуже багато є розповідей про відділення поліції міста Сикиряни. І на превеликий жаль, жодної розповіді позитивної. Сплошний негатив. Але щоб поліціянка кричала, укропи содрали з мене много денег за мою роботу, і говорила про руський мір, ну, начебто, вже, коли вона, ця особа з Харківщини, начебто, звільнилася з відділення поліції, чи її звільнили, чи попросили, вона виїхала назад туди, на Харківщину. Ось така історія, уявляєте? За гроші ВПО з Харківщини, за великі гроші влаштовують швиденько в поліцію відділення міста Сикиряни. А там вона в нетверезому стані кричить про руський мір і кричить прямую річ: «Укропи з мене содрали очень много денег за мою роботу. Я їм нічого укропам не должна». Уявляєте? Коротше, саме страшне, що зараз при любому розкладі я не вірю ні одному силовику міста Сикиряни.
От не вірю людям в формі. І це страшно. Так, можливо, серед їх є патріоти. І є патріоти. Але верхівка силовиків міста Сикиряни погрязла просто в корупції. Погрязла. І це знають уже діти в сикирянських школах, старшокласники. Що буде далі, не знаю. Війна – це така річ. Не дай Бог щось завтра. І що будуть робити наші поліцейські та їх начальник Сірожа Лунгу, одному Богу відомо. З вами український історик та журналіст Ігор Шовець. До нових зустрічей.